Хмельницький «Наш дім» в обласному центрі з 1 липня стартував щорічний конкурс на кращий благоустрій. У міській раді кажуть, поки заявок на участь немає, в минулому році учасників було чимало. Останні роки він взагалі набув такої, можна сказати, актуальності, важливості, тому що хмельничани бачать, як, наскільки наше місто змінюється в кращу сторону, наскільки кращі стають наші сквери і парки, як проводиться благоустрій в нашому місті. І тому мета цього конкурсу – покращити ще кращий санітарний стан нашого міста, покращити озеленення. Зразковий благоустрій можуть продемонструвати не тільки мешканці приватних будинків. Номінацій у конкурсі майже десяток. Кращий благоустрій прилеглих територій, промислових підприємств, організацій, установ. Друга номінація – кращий благоустрій території шкіл, дитячих садочків. Третя номінація – кращий будинок зразкового порядку, кращий двір, кращий під'їзд, краща садиба в приватному секторі і краща вулиця в приватному секторі. Триватиме конкурс до 15 вересня. Потім серед усіх запропонованих пропозицій комісія вибере найкращі. А на День міста переможці отримують подарунки. Їх у міській раді обиратимуть індивідуально. Різноманітні подарунки ми започаткували дарувати всім переможцям по потребі. Це може бути і ландшафтний дизайн, це можуть бути якісь скульптури, навіть садові, або можуть бути якісь садовий інструмент. Тобто кожен по своїй потребі отримує подарунок. І ми хочемо цим показати, що ми хочемо почути людей і заохотити їх саме приймати участь у цьому конкурсі. Максим Посполіта, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини.